продовжує нашу концертну програму Галина Назаріна. Вона пропонує вашій увазі вірш Миколи Томенка «Солдат». Із хир, із пожеж, із окопів, де димом закурено все, на милицях стільки вже років солдат важку перемогу несе. Штиком розписавсь у Берліні, Європу на ноги підняв, пів світа пройшов він на мінах, мов ту найстрашнішу шукав. Коли повертались солдати, хто прапор над світом підняв, нам під грушею він коло хати на милиці дошку стругав. І стружкою пахло довкола, дзвеніли нові ордени, весіла на щастя підкова, вернувсь на одній із війни. І буде він сіять орати, орати, та так на одній, щоб землю зерном засівати, де вчора точився ще бій. Позначена болем дорога, мов той зарубцьований шрам. Отак та свята перемога у спадок дісталася нам. Дякую.